124 хворих і 5 померлих. Вірус COVID-19 продовжує поширюватися Львівщиною. За ці вихідні зафіксовано понад 20 нових випадків. На лікуванні в обласній інфекційній лікарні зараз 83 пацієнти. У 34-х позитивний результат лабораторного тесту на COVID-19. 17 пацієнтів у важкому стані. Троє хворих перебувають на апараті штучної вентиляції легень. Хворі зі Львова, Жовківського, Пустомитівського, Городоцького, Перемишлянського, Яворівського та Кам'янкобузького районів, зі Стрия та Червонограда. Левову частку хворих приймає Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня, але поодиноких пацієнтів, зокрема у відділенні інтенсивної терапії, вже приймає 8-ма лікарня міста Львова, приймає центр легеневого здоров'я і також є декілька хворих у госпіталі ветеранів-інвалідів війни в Винниках. Летальних випадків в області було вже 5. У львів'янина, який помер 9 квітня, таки підтвердився коронавірус. Результат отримали лише через кілька днів після смерті пацієнта. Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів.